Щодня стовпчики термометрів все вперті ж рухаються до 40-градусної позначки. І, судячи з прогнозу, не планують зупинятися. Цьогорічне літо не дозволяє розслабитися. Спека спричиняє дискомфорт, виснажує і може нашкодити здоров'ю. Адже висока температура повітря – це серйозне навантаження на організм. Спекота висмоктує з людини всі сили. Як не закипіти у палкі дні та подолати перегрів – лайфхаками діляться наші народні експерти. Як рятуєтеся від літньої спеки, розкажіть? Холодним напоєм рятуємось. Ближче тіньку тримаємося. Лишний раз не виходимо з дому. Тільки по вечорам гуляємо. А на вас взагалі впливає на ваше самопочуття спека? Ні, так як я ще більш-менш молодий. Виходжу тільки утром до 11. Потім ні. Потім вдома. Мені потім тяжело. Такую спеку гулять. У нас дом кирпичный, поэтому у нас не жарко. Кондиционером. А якщо на вулиці? Ой, надо Господь. Душ, холодная водичка, как еще? Тенечек, других вариантов нету. А на вас взагалі впливає на ваше самопочуття спеку? А що ви відчуваєте? Ну, потієш сильнее, усталості більше. Усталості більше, соответственно. Кондиціонера в домі нету, поэтому, когда жарко, спиш, вообще капець. Примерно так. Та ніяк не рятуємося. Під кондиціонерами, про холодні напої, по тіні йдемо. Шукаємо тінь, все. Поки що. Так, все саме. А на вас взагалі якось впливає спека? Да, більша втома взагалі. Нічого не хочеться робити. Ну, а так приходиться робити. Кавусю зі льдом. Люблю лимонади прохолодні, водичку, морозиво. Та й таке, та й тіньочок. Дуже люблю літо, це моя найулюбленіша пора року, тому я дуже спокійно сприймаю спеку. Розумію, що це вже через 3 тижні осінь, тому краще пусть буде так, аніж холод. Ще невідомо, яка буде в нас зима. Думаю, що будуть люті морози, тому я насолоджуюсь. Напої, можливо. Взагалі спека впливає на самопочуття ваше? Та ні, я нормально відношусь к жарі. Легко переносити, так? Так. Тільки воду п'ємо. Холодні напої. Так, холодні напої. Або нема кондиціонеру в кімнаті, але спасаємося як можемо. Робимо протяги. Да, протяги, балкон відкриваємо, так. А якщо на дворі, можливо, якийсь підбираєте одяг такий, щоб вам було не спекотно? Можливо, одяг не тільки з натуральних тканин. Бо так дуже жарко, якщо синтетика, то ні. А взагалі впливає на вас спека, на ваше самопочуття? Так, впливає, підвищується тиск, слабкість така, тиск також. А що ще? Тінь.